Так, повертаємося. Наступна відмінність підготовленої рушниці від стокової – це у нас збільшена кнопка зняття затворної затримки. Як бачите, тут встановлений такий речаг, який дозволяє досить швидко нащупати його протягом матчу. Бах, ми закрились. Цю кнопку треба досить сильно нажимати, тому ми будемо це міняти. Будемо ставити отакий от перехоплювач, просвелювати тут отвір, нарізати різьбу і встановлювати збільшену кнопочку отаким чином на отакий шурупчик. Пізніше я покажу, як це робиться. Наступна відмінність – це заміна лотка подачі патронів. Як бачите, в стоковому варіанті тут наприкінці виделка, яка буде вам закушувати палець, а нам цього не потрібно. Тому ми замість стокової лапки будемо ставити лапку від тарантатика. Ось таку, яку я також зміню трошки пізніше, ви побачите, як це робиться. Ну і наступна зміна, яку я буду робити в стоковій рушниці, це заміна ручки затвору на ручку від тарантактикал. Вона трошки більша, що дозволяє більш комфортно нею маніпулювати. Ми її можемо замінити прямо зараз. Ось такий вигляд буде мати ручка після її заміни. Власне кажучи, вже має вигляд. Тобто, хочу сказати, що для того, щоб підготувати рушницю для виступу в спорті, вам потрібно 4 речі. Додатковий магазин, розширяння вікна зарядки, збільшена кнопка зняття затворної затримки та лоток тарантактика. Ручка – це вже опціонально, можете працювати з рідною, але вона не досить вдала. Всі інші допрацювання – це вже на власний розсуд. А саме, я зробив наступне. Я змінив запобіжника. Мушу сказати, що рідний запобіжник досить вдалий, але мені подобається запобіжник від X-Rail тим, що він трошечки товщий. Зараз я його покажу. Товщий в цій головці. І це мені дає змогу натискати його середньою фалангою пальця. Ще одна зміна, яку я собі зробив, це поставив матч-сейвер, який дозволяє закинути патрон в пустий патронник, коли я прорахувався з зарядками або десь місанув, його швидко закидується в патронник. Наступний тюнинг – це отака от площадочка від King's Competition, яка дозволяє мені встановити її, коли це потрібно, на велкро таким чином та дозарядити патрон в разі, коли я починаю вправу з положення номер 3, тобто зброя повністю розряджена. Давай. Якщо він мені не потрібен, я його просто знімаю, кладу в карман. Саме головне його не загубити. Наступна модифікація, яку я зробив собі на робочій рушниці. По-перше, стокова рушниця йде з середнім тильником. Ще буває вузький і широкий. Я встановив собі максимально вузький тильник для того, щоб в мене була комфортна вкладка. Але цього виявилося замало, тому мені Паша Портянко допоміг відпиляти приблизно міліметрів 12 прикладу. Тобто в мене зараз вкорочений приклад та найменший тильник, який тільки є в комплекті Benelli M2. І це мені дозволяє фронтально вкладатися і більш комфортно стріляти.
Ну, остання модифікація, яку я зробив собі зовсім недавно, це я обклеїв цівку та шийку приклада гумовою стрічкою, яка дозволяє більш комфортно утримувати рушницю і не дозволяє ковзати, особливо коли ви виконуєте вправу літом і руки стають вогкими. Зараз я розкажу, як ми будемо змінювати магазин на магазин від X-Rail. Ми розберемо повністю ОСМ, змінимо лапку та змінимо запобіжник та встановимо нову штучку, як вона, перехоплювач з збільшеною кнопкою затворної затримки. Так, зараз рушниця розібрана, ви вже бачили, як це робиться. Я відкладаю в сторону ті деталі, які мені будуть зараз не потрібні. Тобто затворну групу та ствольну коробку. І будемо проводити маніпуляції з ОСМ. Тобто його розбирати для того, щоб змінити лапку. Де у нас лапка? Та замінити запобіжник. Так, ми поїхали. Розбираємо ОСМ. В першу чергу нам потрібно зняти оцю пружинку. Я зараз буду показувати пінчиком. Для того, щоб її зняти, треба витягти його з цієї от з цих пазів. Так вона виглядає. Відкладаємо в бік. Наступна. Тут кілечко є, яке треба витягти і не загубити. Витягли, не загубили. Так, добре, наступна дія. Це ми будемо вибивати пін, на якому тримається курок. Для цього нам потрібна якась гостренька штучка, наприклад, ніж. Оце. Обережно, бо вона літає. Отак вона виглядає. Відкладаємо його в бік. Наступна наша дія. Ми трошечки видавлюємо пін. І знімаємо пружину курка. Так воно виглядає з копачком. Так, викруточка. І вибиваємо пін зовсім. Ось у нас вийшов. Так виглядає пін. Цього досить для того, щоб замінити лапку. Будьте уважні, тому що цей рычажок фіксується піном без якихось там фіксуючих засобів. Тобто, якщо ви його перевернете, воно у вас випаде. Тому, коли будете збирати, просто переверніть його на 180 градусів. Нам зараз це не потрібно, тому ми відкладаємо це в бік. Ну і лапку ми також відкладаємо, бо вона вже не потрібна. Витягаємо курка, знімаємо цю пластинку. Так. Пін для зняття запобіжника. Витягли. І цього досить для того, щоб нам змінити запобіжника. Тобто у вас курок тримається на одному піні, але майте на увазі, що тут пружинка курка може випасти. Тому будьте уважні також. Ми знімемо зовсім курок, щоб вже розібрати до кінця.
тепер будемо знімати запобіжника. От тут притримуйте пальцем, тому що там підпружинено, і воно може полетіти далеко-далеко, і ви можете його не знайти. Ось цю пружинку я майже загубив. Пін перехоплювача витягли. Це пружинка, яка його підтримує. І ще там є піночок, який безпосередньо давить на запобіжник. Його треба якимось чином звідти дістати. А можна не діставати. Це рідний запобіжник. Я все-таки зараз дістану цю штучку. Треба ще вам показати. Або не дістану. Так, беремо нерідний XL-овський перехоплювач. Не, як він називається? Запобіжник. Дякую. Було за кадром. Та вставляємо його на своє місце. Тепер... Головне не переплутати. Ця пружинка у нас йде на підтримку перехоплювача, запобіжника. І для того, щоб встановити цю пружину, треба туди засунути і потім піночком вдавити. Ось рухома така. І законтрити цим боковим піном. Тобто у нас пружинка повинна бути під оцим піном. Намагаємося це робити. Збираємо його назад, тобто спусковий гачок. Так, перевіряємо, щоб пружина була на місці. Ось вона на місці. Тепер просто притримуємо спусковий гачок в крайньому положенні, заганяємо другий пін. Тобто у нас зараз змінений запобіжник. І зараз ми будемо збирати все докупи, все, що нам залишилося. Так. А, хвилиночку. Цей пін нам трошечки треба вибити назад, тому що сюди вставляється оця пружинка. От таким чином. Все, пружинка стоїть на місці. Далі.
цю детальюшечку. Зганяємо під пружинку. Ставимо курок і насаджуємо на пін. Пін курка. Ні-ні-ні, стоять. Ми забули поставити те, заради чого ми його розбираємо. А саме, лапку подальше. Ось тепер можна ставити пін. І ставити кулак. Це все треба нав'язати на один пін, тому трошечки морочливо. Промахнувся. Я думаю, з 10-ї спроби в мене все вийде. О! Навіть з 2-ї. Так. Тепер, для того, щоб встановити пружину курка, нам треба трошечки пін подати назад та відтягти оцю площадочку. Ставимо пружину, ставимо колпачок пружини, затискаємо це діло курком та повертаємо пін назад. Ставимо кілечко. Так. Повертаємо все. Якщо бачите, тут цей рычажок має з одного боку обмежувач. Так, цим обмежувачем треба ставити в лоток. Ставиться він значно легше, ніж розбирається. Все. У нас УСМ розібраний. Ми поміняли запобіжник, ми поміняли лапку подачі патронів. І з цим я буду виступати на матчах. З таким напруженням розбирав УСМ, що аж дим пішов. Наступна дія. Це заміна перехоплювач. У мене є така спеціальна колоточка. Це дозволяє мені це зробити. Я сподіваюся, досить швидко. Але по ній треба стукати. Пін вийшов. Приймаємо виколотку. Та виймаємо пружинку та перехоплювач. Як бачите, це нульовий перехоплювач, він не заполірований, тут немає дірочки. Для того, щоб крутити збільшену кнопку, беремо вже підготовлений, дивимо на мене. Дудом-дудом. Ось він у мене. Так. Пін тут. Звичайно, це роблю в тисках або в станочку. Це мені дозволяє отримувати рушницю без зайвих проблем.
Саме велика проблема тут – це встановлення пружинки. Все інше досить просто. Отак. Ось. Тепер я заганяю сюди виколотку. Беру пін і починаю цю виколотку вибивати піночком. Саме те, що потрібно. Тепер заганяю його до його крайньої точки. Все, стоїть на місці. І ставимо зверху збільшену кнопку затворної затримки. Ну така в мене брикнувча. Так, а зараз я зберу затворну групу, просто для того, щоб ви побачили, наскільки це просто все робиться. У зборці пальцем треба тримати бойок, бо він буде вилітати. Вбиваємо пін бойка, приймаємо бойок з пружинкою. Все. Пружина компенсації віддачі іде назад. Затвор йде назад. Пін затвора. Тут є рисочка. Її можна вставляти або вздовж затвора вперед, або назад. Ставимо бойок. Утримуємо пальцем. І ставимо назад пін. Все. Затвор розібраний. Дуже просто робиться. Дуже просто чиститься. І останнє, що я вам хочу показати, це заміну магазину на магазин X-Rail. Перш за все, скажу, що ця частина, вона за задумкою розробників панелі, вона незйомна. Вони так вважають. Ми вважаємо по-іншому. Для того, щоб її розібрати, ми беремо фен і починаємо гріти з цього боку, зсередини. Секунд 15-20 мені було досить. Чому зсередини? Тому що ця пластикова ставочка може розплавитися. Я вже це робив, тому сподіваюся, що викручування цього магазину в мене буде досить легке. Це я робив руки в маслі. Це я робив в тисках. Зараз я це роблю на весу. Сподіваюся, що в мене хватить сили для того, щоб я розкрутив його. Хватай! І показав вам, як все це робиться. Так. Якщо ми вже розкрутили, я хочу показати, якщо ви тут побачите, бордюрчик, в який втикається подавач. І якщо ви будете розпилювати досить глибоко вікно подачі, ви можете його частково зняти. Я вас закликаю зробити це дуже обережно. Ось. І тут з одного боку проріз, куди стає
перехоплювач. Так, розібрали. Тепер беремо це чудо техніки. Збираємо також. Коли я буду встановлювати остаточне, я буду це робити на Loctite. Цю пластикову ставочку вставляємо в проріз. Таким чином, я сказав. О. І закручуємо. Основу цього магазину. Потім беремо пліночок. Тут є спеціальний отвір для того, щоб можна було затягти. І затягаємо його назад. Не буду робити це дуже сильно, тому що я його буду ще розбирати. Це, власне кажучи, це все, що нам було потрібно для того, щоб встановити магазин X-Trail. Далі ми його збираємо. Остаточно накручуємо. І ви отримуєте магазин на 10 патронів. Для того, щоб ви отримали магазин на 12 патронів, є такий подовжувач, який ставиться зверху. Власне кажучи, це все. Зараз я якимось чином зберу це все докупи, щоб ви побачили, як воно виглядає. Мушу сказати, що я зняв, поки ми ходили курити, кнопку перехоплювача, тому що я буду пиляти, і мені вона не потрібна. Ну, в мене знаходиться ось тут. Власне кажучи, це все, що я хотів вам розказати і показати. Ця рушниця повністю готова до спортивної стрільби. Лишилося тільки розширити вікно заряджання. І я буду з нею виступати в цьому сезоні. Але я хочу сказати останнє, що рушниця – це, звичайно, головне. Але найголовніше – це практика. Дякую за увагу. Ігор, ну, ми так просто тебе не відпустимо, звичайно. Я вже не вистрілив. Насправді, ну, я отримав інформацію навіть набагато більше, ніж очікував. Тому кинув Влада на камери і вирішив з тобою поспілкуватися. Я насправді дуже вражений, наскільки легко розбирається Benelli M2, особливо тим, як розбирається ударно-спусковий механізм на цій рушниці. І цікавий досвід, власне кажучи, експлуатації. Як часто доводиться чистити, наскільки це важко, які були проблеми, поломки, що міняв, не міняв, полірував. Ну, досвід, власне кажучи, експлуатації, наскільки безпроблемна рушниця, бо, ну, судячи з механізму, вона повинна бути дуже надійною. Вона доволі проста і повинна бути надійна, але як насправді? Ну, послідовно відповідаю на питання. Настріл в мене протягом вихідних десь 200-250 пострілів. Тобто я займаюся суботу-неділю і чищу її в неділю після того, як у мене закінчилось тренування, просто тому, що мені подобається холостити з чистою рушницею. Але ми якось провели експеримент і близько 1500 на стрілу, вона вже почала глючити. Тобто, чистити кожен раз після тренування зовсім не обов'язково. Але мушу сказати, що вона любить чистоту і любить змазку. А так як я люблю її, то я за нею доглядаю і чищу кожної неділі. Проблеми, ну, хоч вона і майже ідеальна, але, звичайно ж, вона залізна, і тому проблеми були. Саме головна проблема, яка в мене виникла минулого сезону, це в мене просто підсіла пружинка зубоекстрактора. Я її замінив,
проблема зникла. У мене патрон видаляється штатно і збоїв не було. Друга проблема, яка в мене виникла, це після 15 тисяч настрілу десь, в мене почав перекошуватися патрон при подачі в патронник. Дуже довго шукав причину, мені підказав Ігор Загорний замінити просто лапку цю. Тому що в мене була рідна лапка, на яку наварили трошечки з цього боку, для того, щоб вона була довша. І якимось чином вона спрацювалася, чи що з нею сталося, я не знаю. Я її замінив. Після цього я вже настріляв близько 1500 або майже 2000 патронів. Жодних проблем з перекосом в мене не було. Інші проблеми, які в мене виникали, це вже від занадто ретельного тюнінгу. А саме від випилювання вікна. Випилювання вікна, як я вже казав, було знято досить багато бордюра, який утримує подавач. І десь на 12 тисячі у мене подавач почав занадто глибоко виходити в вікно заряджання і клинив або віб, або об лапку подачі, або об перехоплювач. І ця проблема була вирішена просто заміною подавача більшого діаметру, а саме подавача від X-Rail для рушниці Browning A5. І зараз в мене цей подавач стоїть на моїй робочій рушниці і жодних проблем не виникає. Ще в мене була одна проблема нестандартна. У мене щось сталося з пружиною, яка компенсує віддачу в прикладі. Я її розібрав, почистив, замінив і проблем не було. Хочу сказати, що надійність цієї рушниці мені подобається. І якби в мене був вибір зараз, яку рушницю обирати, я б знов вибрав Benelli M2. Я тобі хочу дуже подякувати. Дуже змістовно вийшла розмова, зустріч. І, ну, я так задумався, чи не перейти в стандарт, якби не Влад, який дивиться зараз на мене. Ти занадто гарно стріляєш, не треба перейти в стандарт. Я тобі перейду. Ось, ну, насправді гарна рушниця, дуже цікава розповідь. Я тобі дуже дякую. Дякую всім глядачам за перегляд. І побачимося у наступних відео. Як завжди, буде цікаво. Підписуйтесь. Там Влад вам всім передає тьомчики. Дякую, що запросили. До наступних зустрічей.